Зупинка «Фуршет» в Корабельному районі. Тут люди чекають на відправлення 102-го автобуса, який їде в Галицинове. Зараз проїзд коштує 9 гривень. Відзавтра буде 11. Як завжди. Підіймають та підіймають, як завжди. Це нескінченно. Який сенс тут щось думати, якщо вони все одно піднімуть? В цей час в Галициновому відбуваються перемови між жителями та перевізниками. Останні пояснюють підняття вартості проїзду з дорожчанням палива та інших складових, з яких формується тариф. А вони все время так кажуть. Всю життя так кажуть. Скільки їздять маршрутчики, стільки й кажуть. Більшу частину Галицинівської громади обслуговує підприємство «Алантехно». Директорка підприємства Інга Шаповалова каже, що зараз, навіть після підняття тарифу, підприємство працює без прибутку. Зараз такі, наскільки швидко ростуть ціни і витрати по підприємству, і невідповідність тарифу. Ви бачите, паливо піднялося 2 місяці тому, а тариф ми піднімаємо тільки зараз. На жаль, наш тариф розрахунковий, я теж людям показувала, з усіми нашими видатками, 2 гривні 32 копійки – це економічно обґрунтований тариф за 1 кілометр. А зараз? Гривня 40. В Лимане та Лупареве їздять автобуси іншого підприємства. Миколаїв, Лупареве, 20. За нашим економічним обґрунтуванням з рахунку гривня 15, ця вартість складає навіть 31 гривню 83 копійки. Але ми можемо поступитися як перевізник до 25. І на цій зустрічі була у нас пропозиція громади, і ми пішли на зустріч з 25 до 1 березня ми ще знижуємо цю вартість до 23 гривень. Серед факторів, які негативно впливають на пасажиропотік, перевізники називають колег-нелегалів, які без дозвільних документів возять людей в обидві сторони. В результаті перемов учасники вирішили, що проїзд до Лиманів та Лупаревого підіймуть трохи менше, ніж на 20%. Це дуже великий плюс сьогодні, тому що всі бачать, як росте солярка, як ростуть зарплати і потреби, щоб людина прожила. Тому в село Лимани буде сьогодні проїзд з понеділка з 18 – 20 гривень, а село Лупарєво – із 20 – 23 гривні. Запропонована сьогодні ціна триматиметься до 1 березня. Після вартість переглянуть. Про підняття тарифу перевізник має повідомити замовника послуг. В даному випадку це управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації. Вони нас повідомляли, що надали розрахунки. Чому так спричинилося? Зростання вартості топлива, тому і так воно йде. Це вимушена міра. Якщо ще до Нового року перевізникам давали, скажімо так, то паливо під овердрафт, якісь там були льготні умови, то зараз немає такого. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.